Сьогодні, 22 лютого, відбулось засідання Вінницького апеляційного суду щодо підозрюваного у завідомо неправдивому повідомленні про підготовку вибуху Вінницького ринку «Урожай». Як йдеться в матеріалах кримінального провадження, 11 лютого близько 20:30 чоловік зателефонував на лінію 102 та надав неправдиву інформацію про підготовку вибуху ринку. Про результати судового засідання питаємо в судді Вінницького апеляційного суду. Антон Рупак у нас на зв'язку. Мої вітання. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, за які дії затримали підозрюваного? Ну, дійсно, згідно оголошеної слідчим підозри, особа 11 лютого біля 20:30, позвонивши на лінію 102, надала завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху ринку урожаю на вулиці Пирогова. Звичайно, проведеними заходами ніяких вибухових пристроїв не було знайдено, проте було встановлено особу, яка здійснила це завідомо неправдиве повідомлення. І до нього застосовано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Пов'язано це з тим, що в тих умовах, в яких зараз перебуває вся країна, в таких стресових умовах, цього типу злочини набувають більш суспільного резонансу, ніж зазвичай. Ну і враховуючи особу, який раніше, хоча вважається несудимим, але раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, до нього неможливо було за умову тих, що були встановлені, застосувати менш суворий запобіжний захід, аніж тримання під вартою. А яке покарання загрожує порушнику? За частиною першою 259 Кримінального кодексу, який йому інкримінується, передбачено покарання від 2 до 6 років позбавлення волі. Дуже дякуємо за роз'яснення, за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Антон Рупак, суддя Вінницького апеляційного суду.